Ти наш батько. Давайте церква ще раз віддамо йому славу. Слава Господу Ісусу Христу. Слава Богу нашому, великому, сильному, превознесеному. Царю над царями, пану над панами, Богові богів. Вся слава сьогодні належить у нашій церкві. Слава нашому Господу. Я радий сьогодні вітати усіх на нашій прекрасній лідерській конференції, конференції церков спасіння нашого об'єднання. І сьогодні у нас буде звершуватися рукопокладення служителів у сан пастора, диякона та регента. Отож, я просив би відкрити центральні двері, і давайте ми оплесками привітаємо сьогодні наших служителів. Сьогодні у церкві спасіння рукополагаються 12 дияконів, 3 пастора і 1 регент. Давайте ми вітаємо їх. Давайте будемо благословляти їх і розділимо їх радість. Ще більше слави для нашого Господа віддамо. Вся слава, вся честь, вся хвала належить Господу Ісусу Христу. Він глава церкви, Він господар всього, Його ми величаємо сьогодні. Сідайте, будь ласка, браття і сестри. Хай Бог сьогодні благословить кожного із нас. Щиро дякую, група прославлення, дякую хор, музиканти, усі, хто служить сьогодні. Для мене сьогодні честь і привілей ділитися словом і звернутися до тих, хто буде рукопокладатися, і до всіх присутніх, звернутися до тих, хто дивиться нас онлайн прямо зараз, або буде дивитися служіння в записі. Хай Господь благословить кожного із нас. Ви знаєте, за своєю першою освітою я філолог, тобто людина, яка вивчала мови, і тому завжди думав, що, можливо, я не так добре знаю фізику чи хімію, можливо, я не дуже добре знаюся на математиці, але в тому, що стосується мови, ну, щось-то я розумію. Але так сталося, що недавно я був здивований, коли почав отримувати від різних людей в соціальних мережах повідомлення із бажанням мене трошки поправити. От, наприклад, я отримав повідомлення, яке сказало, в якому було сказано, одна сестра звернулася до мене і каже: «Пастор, ви тільки не образьтеся». Це було важливе зауваження. Ви сприйміть це спокійно, сприйміть це доброзичливо. Але слово «будь ласка» пишеться окремо, а не через дефіс. Я їй пишу, кажу: «Ви знаєте, коли я вчився в школі і в університеті, писалося через дефіс». А ця людина каже мені: «Я вчителька української мови, нещодавно змінили правопис, тепер пишеться окремо, а те, що ви вчили в школі, кануло в літ». Ну, я подякував, звичайно, за цю поправку, почав писати «будь ласка» окремо, а не через дефіс, і раптом подумав: ну як так, от взяли і поміняли правопис, і виставили мене, так би мовити, в непроглядному світлі. Правила міняються. Міняються правила правопису, міняються правила граматики. Час від часу те, що ми вчили в школі, застаріває і вносяться якісь корективи. А інколи, знаєте, хтось пише по старим правилам, хтось пише по новим правилам, а хтось пише так, як відчуває. От останнім часом, за останні 7 місяців, багато людей почали писати всупереч правилам так, як відчувають. Деякі прізвища з маленької букви, хтось звернув увагу чи ні? Назви деяких країн з маленької букви. От просто пишуть так, як відчувають. З іншого боку, друзі, говорячи про великі і маленькі букви, я подумав, а є деякі от професії, які правильно, по правилам, писати з маленькою, але коли ти щось пережив, тобі хочеться написати з великої. І ми там і так кажемо: лікар з великої букви. За останні роки, коли ми мали справу із пандемією, і я думаю, ті з вас, хто пройшли через непрості переживання в здоров'ї, про тих, хто вас витягував фактично з того світу, могли би сказати: це лікарі з великої букви, правда? Хтось може сказати так про свого вчителя: вчитель з великої букви. Хтось, кого витягнули з вогню, скаже: пожежник з великої букви, рятувальник з великої букви, священик з великої букви. Я сьогодні саме так і назвав свою проповідь – пастор з великої букви. І ви знаєте, мені б хотілося, щоб сьогодні і наші дорогі брати і сестри, які будуть рукопокладатися, і усі ми, могли б просто вернутися до перших основ, про які нам говорить Біблія. Це не буде якась надто глибока проповідь, це просто повернення до таких фундаментальних речей, як Біблія описує наше із вами служіння, як Біблія описує служіння людям, які образи вона для цього використовує, щоб кожен із нас
на своєму рівні, хтось на рівні домашньої групи, хтось, можливо, помічника лідера домашньої групи, хтось, можливо, на рівні району чи регіону, чи помісної церкви, чи, можливо, навіть служіння в об'єднанні, ми всі могли стати перед Богом тим, про кого люди скажуть. Це людина або пастор, або служитель з великої букви. Я хотів би, щоб перший текст, на який ми поглянули, настільки очевидний, як, здається, навіть важче уявити більш очевидний текст, що ми могли поглянути і звернути увагу на одну просту річ. В Євангелії від Івана, в 10 розділі, з 11 вірша, Христос показує нам перший образ, власне, від якого і походить слово «пастор» або «пастир». Христос каже, «Я пастир добрий». Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймить же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і тікає. А вовк хапає і розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене отець, так і я знаю отця і кладу свою душу за овець. Перший образ, яким Біблія порівнює наше з вами служіння людям, це пастух. Той, хто пасе вівці. Знову ж таки, здавалося б, дуже очевидно. І я не раз наголошую на тому, що тут буквально в цьому тексті стоїть в першому реченні. Яку основну або першу характеристику називає Ісус, коли говорить про це служіння? Він каже, я пастир який? Добрий. Я пастир добрий. Не просто розумний, хоч це непогано. Навіть не просто мудрий, це дійсно дуже необхідно. Навіть не просто талановитий, чи сильний, чи дуже духовний. Він каже, я добрий. Ви знаєте, я думав над тим, чому? Напевно, тому, що люди можуть забути те, що ми їм кажемо. Але вони ніколи не забудуть те, як вони себе відчували, коли ми їм це говорили. Вони забувають слова, але вони запам'ятовують емоції. Вони запам'ятовують наше ставлення. Вони запам'ятовують те, що було сказано без слів. Як очі наші в цей момент дивилися на них? Як наше серце до них відкривалося? Як вони відчували, що про них піклуються, про них турбуються? Колись одного відомого проповідника Тіді Джейкса запитали, кажуть, де я дивився це інтерв'ю, це було на нехристиянському каналі, на телебаченні, його запитали і сказали, послухайте, у вас така експресивна манера проповіді. Фактично, коли ви проповідуєте, може здатися, що ви кричите на людей. Ну, хто із вас бачив, той знає. Він такий дуже, дуже завзятий в цього процесу. Каже, слухайте, а як люди до цього ставляться, що ви настільки, так би мовити, з зусиллями і з емоціями до них звертаєтесь? Мені сподобалося, що сказав Тіді Джейкс. Він каже, якщо чесно, то інколи я дійсно на них кричу. Але навіть при тому, коли я підвищую свій голос, щоб до них докричатися, люди не ображаються, бо вони знають, як сильно я їх люблю. І я подумав, друзі, дуже часто так буває, як в сім'ї з дітьми. Може так статися, що ти часом дитину дисциплінуєш. Може так статися, що ти часом дитину ставиш у рамки. Але дуже важливо, щоб при цьому і наші діти, і наші овечки в церкві, і люди навколо нас, вони знали, що ми їх любимо. І ми робимо це не заради себе і не з наших егоїстичних міркувань чи інтересів, а ми робимо це заради їхнього блага. В центрі стоїть турбота про них. І саме тут є головна відмінність між пастухом, пастирем і наймитом. Саме про це говорить Христос. Наймиту байдуже. Наймит із тобою тільки до тих пір, доки це для нього має якусь вигоду або має якийсь сенс. А пастух, він керується любов'ю. І він залишається поруч, навіть тоді, коли загрожує небезпека. Це важко побачити ззовні. Якщо ви поставите поруч наймита і пастиря, ви ніколи не звернете увагу на якісь зовнішні відмінності. Вони можуть бути одягнуті однаково. В них можуть бути манери однакові. В них можуть бути навіть дії до певної пори однакові. Знаєте, що проводить різницю між пастухом і наймитом? Христос про це каже. Що? Вовки. До тих пір, доки не появляється вовк, зовні може бути точна копія, один і другий. І тільки коли з'являється загроза, можна побачити, хто і хто. Пастух в першу чергу думає про овець, наймит думає про себе. Пастух жертвує собою заради отари. Наймит жертвує отарою заради себе. Знаєте, я не раз думав, чому цар Давид став царем? Ми сьогодні читаємо його псалми, ми приводимо в приклад його перемогу над Голіафом. Але чому, зрештою, він навіть у цій ситуації з Голіафом, він настільки, здавалося, зробив би радикальний крок. Він вийшов на зустріч цьому велетню, вийшов на зустріч цьому гіганту. Він сам пояснює це для царя Саула так.
Він каже, я раніше, коли бачив лева чи ведмедя, і цей лев чи ведмедь атакували мою отару, то біг за ними і доганяв, і перемагав, і забрав назад овечку. І я подумав, якщо ти так ставишся до отари зі звичайних овець, що ти привик брати на себе відповідальність, що ти звик не ховатися, а виступати вперед, що ти звик йти до кінця, що ти робиш крок вперед, а не назад, тоді це мислення, яке ти собі сформуєш, воно перенесеться і далі. Давид напрактикувався на левах і ведмедях, і тоді він перейшов до Голіафа. А якби він на леві і ведмеді не напрактикувався, якби він овечок своїх не захищав від лева і ведмедя, то він потім би і народ не захистив від Голіафа. З маленьких дрібниць, з маленьких рішень, з маленьких кроків формується мислення і ставлення. І потім ти вже сам не знаєш, чому ти так робиш. Тебе запитати, чому ти не відступив назад? А ти не можеш це пояснити, а просто тому, що ти раз не відступив, другий раз не відступив, третій, і потім це стало твоєю суттю. І потім тобі вже байдуже, це лев, ведмідь чи це Голіаф, ти все одно йдеш до кінця. Я не знаю, чи це правда, але недавно я чув, що в татарській мові немає слова «назад». От на мові немає слова «назад». Є тільки слово «вперед». По-татарськи «алга». Ну, уявили собі татарську, скажімо так, татарське військо, татарську орду, якщо хочете, яка летить вперед і кричить «алга!» і вперед. Ви скажете, а що треба кричати, коли вони відступають? Треба ж кричати «назад». А в них немає такого слова. Вони просто розвертаються і знов кричать «вперед!» і знов побігли. Знаєте, я про це почув, про це «алга». І подумав, слухайте, щось тут таке є. От мені це дуже нагадує такого, знаєте, нормального пастиря. В нормального пастиря нема слова «назад». В нього є тільки «вперед». Навіть якщо «вбік», значить все одно «вперед». «Назад», значить все одно «вперед». Це все одно рухатися вперед, іти до кінця. Чого, друзі? Бо йому не байдуже. Коли тобі не байдуже, тільки вперед. Коли тобі не байдуже, шляху здати назад немає. Бо воно серце йде, воно йде з глибини. Я буквально недавно слухав інтерв'ю з відомим нашим педіатром, лікарем Комаровським. І, як і більшість інтерв'ю сьогодні, воно було на політичну тему. Але в кінці цього інтерв'ю, коли вже поговорили про політику, і зайшла мова про те, ну от, чи є в Україні шанси, чи немає, як він це бачить, його співрозмовник поставив питання. Він каже, а скажіть, будь ласка, ви взагалі вірите в чудо? І це стосувалося контексту України. Ну от що, чудесним способом Бог нас врятує, визволить. Я скажу вам, браття і сестри, що якщо ми оглянемося назад на ці місяці, то треба зізнатися, чудесним способом ми дійшли до цього моменту, як, в якому зараз знаходимося. Це дійсно, знаєте, як то кажуть, якби не Бог, то не дай Бог. Ми бачимо руку Божу і бачимо надприродню частину в тому, що до сих пір ми вистояли. І от лікарю поставили питання, кажуть, ви взагалі в чудеса вірите? От ви вірите в чудеса? Знаєте, що сказав Комаровський? Він каже, я вам один приклад розкажу. Коли я працював в реанімаційному відділенні, в дитячій реанімації, у нас був такий випадок. Привезли дитину, в якої зупинялося серце. І коли серце зупинилося, ми 40 хвилин робили реанімацію, намагалися реанімувати, робили масаж серця, і при цьому робили штучне дихання, очікуючи, що серце, можливо, знову запуститься. І він каже, в принципі, робити це 40 хвилин – це безумство. За такий час, якщо тиснути на грудну клітину, там можуть з'явитися тріщини. Тож дуже важливо розраховувати силу. Але, каже, ми знову і знову змінювали один одного. Один лікар одного. І все одно я не давав нікому команди зупинитися. Ми все одно робили це, робили. І, каже, на якомусь етапі з'явилася думка, та досить уже. Все одно ми не врятуємо цю дитину. Все одно ми тільки тіпемо це маленьке тільце, але ми не можемо запустити серце. Як раптом на 40-й хвилині воно почало битися. І каже, я вам скажу чесно, каже, я не розумію, що дотримало нас до цієї 40-ї хвилини. Я не знаю, чому нам було таке завзяття за цю дитину боротися, здавалося, понад раціональні аргументи і понад якусь логіку. Але, каже, коли воно забилося на 40-й хвилині, то я був дуже вдячний, що я не зупинився раніше. Знаєте, друзі, я недавно отримав одне відкриття. В книзі пророка Амоса написано про пастирське служіння так. 3.12. Амоса 3.12. Можливо, ви звертали на це увагу, можливо, ні. Написано так. Не знаю, чи є на екрані. Є. Як пастух вириває із пащі лева дві ніжки або клаптик вуха, так само ізраїльські діти, котрі мешкають в Самарії, врятуються. Знаєте, я подумав. Пастух вириває із пащі лева, отак ніжно сказано, дві ніжки. Ягнятка, дві ніжки. Тобто вже ягня все не витягнув. Там дві ніжки тільки осталось. Або клаптик вуха.
Ну, скільки того овечого вуха? Но пастух, справжній пастир, він біжить за левом, навіть знаючи, що вже не верне цілу овечку. Но все одно навіть клаптик вуха леву не оставить. Хоч до останнього, хоч скільки може. Знаєте, отой, хто лікар, який запускає серце, який бореться до останнього. Ось так справжній пастир, він максимально скільки можна бореться, щоб не списати людину, щоб не відмовитися від людини, щоб людина відчувала, що вона потрібна, що за неї бореться. І сьогодні, завершуючи цей перший пункт, я хотів би звернутися до усіх нас, до усіх служителів, братів і сестри. Ми сьогодні живемо в такий непростий час, коли наші овечки розгублені, коли вони налякані, коли вони дуже часто розсіяні. Але я так би хотів, щоб кожен із нас міг бути пастухом із великої букви, і наші вівці могли сказати: я знаю, за мене поборються. Я знаю, у мене є пастир. Я знаю, у мене є той, хто за мене молиться. Я знаю, у мене є той, кому не байдуже, хто за мене переживає. Може, між нами сотні або тисячі кілометрів, але є люди, яким дає до мене діло. Оце серце пастуха, оце серце пастиря. Той, кому не байдуже, той, хто любить, той, хто бореться до кінця. Друге, на що я хотів би подивитися сьогодні, і другий текст – це Євангелія від Матвія, 13 розділ, 24 вірш. І нижче притча про так звані плівели або українською мовою кукіль. Христос каже: іншу притчу подав їм, кажучи: подібне царство небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. І як зійшло збіжжя і дало колос, тоді з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря, яка сказала йому: пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль? А він сказав їм: людина, ворог, це зробила. І кажуть йому раби: хочеш, щоб ми пішли і випололи його? А він же сказав: ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом із ним пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу жінцям: зберіть спершу кукіль та повіжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні. Другий образ, який показує нам Біблія, це сіяч. Той, хто сіє. Той, хто працює на землі. Той, хто кладе зерно в землю, кидає зерно в землю, потім очікує урожаю. Наш старший єпископ часто наголошує, це звучало не один раз на наших лідерських семінарах, що пастор має стратегічно планувати, що він хоче пожати і таке зерно сіяти. І це, зокрема, стосувалося проповідей. Що ти хочеш пожати в своїй церкві? Ти хочеш, щоб в церкві були плоди в євангелізації? Проповідуй про спасіння людей. Ти хочеш, щоб в твоїй церкві були вірні служителі? Проповідуй про вірність. Ти хочеш, щоб в твоїй церкві була молодь? Сій це зерно, і тоді, коли ти будеш сіяти, то воно виросте. Не можна посіяти картоплю і чекати ананаси. Що людина посіє, те вона пожне. Відповідно, ми з вами, як служителі, ми маємо щось сіяти в життя людей і робити це цілеспрямовано, робити це стратегічно, щоб відповідні результати пожати. І це може бути проповідь в центральній церкві, це можуть особисті бесіди бути, це може бути рівень домашньої групи, коли ви дивитесь на кожну людину і ви розумієте, ось тут потрібно посіяти таке зерно, а ось тут таке, бо інколи в життя різних людей треба посіяти різне слово. Тому, здавалося б, це очевидно. Але знаєте, є один момент, який недавно зачепив мене, коли я перечитував цей текст. І Бог мені показав: дивись, ви сієте, ви підбираєте, тут так навіть сказано, добірне зерно. Ви сієте добірне зерно, тобто ви вибираєте, яке зерно ви сієте. Але навіть при тому, що ви сієте добре, сатанюка все одно прийде і посіє свої плівели. От все одно він своє насіє. Все одно, ви можете служити, сіяти добре, а плівели все одно будуть. Чого? Бо так сказано, що він все одно прийде і щось там понасіває. І знаєте, ось і плівели, оцей кукіль, в чому його подвох? В чому його подвох? Його подвох в тому, що до певної пори неможливо розрізнити, це молоденька пшеничка, це, чи це оці плівели. Зовні виглядає однаково, і там є колосочок. І коли ці слуги прийшли до свого господаря і кажуть: дозволь нам повиривати, чому він не дозволив? Тому що зовні, отут якраз теж дуже важко відрізнити, одне від другого. І каже: дочекайтеся жнив. Я раніше не розумів, чому дочекатися жнив. Бо коли приходять жнива, колосок наливається соком, він це зерно наливається силою, і колосочки, коли вони повні, коли вони вже дозрівші, що вони роблять? Похиляються. А в кукілі зерна нема. Там є колосочок, але така тільки імітація. І тоді зразу видно, знаєте, я так навіть це інколи порівнюю, що людина, в якої є плоди, вона, як правило, догори не дереться, а вона від тяжесті цих плодів смиряється, вона усвідомлює відповідальність, і вона, як той повний колосочок, гнеться донизу. Ну, а кукіль, він, так би мовити,
впереді планети всієї. Він дереться до гори, і тоді зразу видно, хто і хто. І господар каже, не смикайте зараз. Дуже хочеться. Браття, сестри, я вам скажу чесно, інколи так хочеться, коли ти бачиш ото кукіль, повисмикувати його аж з корінцями. Але Господь нам сьогодні говорить, одна із рис, яка потрібна справжньому пастирю з великої букви, це бути терпеливим і дочекатися того моменту, коли вже для всіх буде очевидно, що то кукіль. Бо ти, як пастир, можеш бачити це дуже зарання. Ну, всі люди ще цього не бачать. І ти влаштуєш розборки. І стане так, що хороші люди почнуть захищатися за ті плевели. І ти втратиш хороших людей. Ось про що говорить тут Христос. Дуже важливо розуміти. Є речі, які, по суті, правильні. Правильно розібратися з плевелами? Правильно. Но правильні речі, зроблені в неправильний час, стають неправильними речами. Дуже важливо розуміти, коли. Дуже важливо розуміти сезон, коли це треба робити. Знаєте, я не один раз переживав це в своєму служінні. Коли ти бачиш в людині проблему, і тобі так хочеться з цим розібратися, або з цією людиною розібратися, але відчуваєш внутрішньо, від Духа Божого, не спіши. Ну, по-перше, а раптом ти помилився. Пожди, хай прийдуть жнива. А раптом ти помилився. Друзі, а буває таке, дорогі служителі, тільки ми ж нікому це не розказуємо, це ж лідерська конференція, правильно? А буває таке, що ми помиляємося? Ні? Чесно, та буває. Буває. Добре, а навіть якщо ти не помилився, раптом це дійсно кукіль, раптом це дійсно проблема. Але якщо ти зробиш це передчасно, то, може, ти не дасиш Богові можливість попрацювати і серцем цієї людини. Ти вже висмикнеш. А може це хотів зробити Господь не так різко, м'яко, серцем. Як колись один чоловік, я вже згадував про це, колись один чоловік мені розказував, він каже, я вирішив так всипати одному братові в церкві, ну так йому дати. І каже, вже молюся, кажу, Господи, я зараз піду і з ним побалакаю. І чую тихий голос Святого Духа, він мені каже, подожди, я сам йому скажу. І каже, в цей момент я піднімаю очі до неба і кажу, Господи, а раптом ти не скажеш. І каже, чую, як Дух Святий каже мені з неба, якщо я не скажу, то тобі тим більше не треба. Да. Послухайте, ми інколи хочемо випередити події, піти, знаєте, по плоті, людськими методами, чим скоріше, аби рішить. Но дуже часто цим самим прискорюючи процес, ми не даємо Богові можливість потрудитися над тим серцем. А навіть якщо ми не помилилися, і Бог трудився над тим серцем, людина не відреагувала, не переживай. Прийдуть жнива, і все таємне стане явним. Воно буде очевидним для всіх. Дивіться, як Ісус це робив. В Ісуса за столом Іуда з ним їв, ходив, пив, поруч був. Скільки років? 3,5. Ви знаєте, інколи нам потрібно навчитися жити, усвідомлюючи, що поруч з тобою Іуда. І Христос його за 3,5 роки не вскрив. Він нікому це не продемонстрував. Він не показав це до тих пір, доки це не стало очевидним. А якби Христос почав висмикувати Іуду на ранніх етапах, а в нього ще учні були всі інші до цього не готові. Якби Христос почав смикати Іуду, як того плевела, Фома би почав у всіх сумніватися. Знаєте, він такий був, він би придивився до інших і каже, о, а це, мабуть, слідуючий Іуда, це наступний. Іван і Яків, вони були хлопці гарячі, вони любили вогонь з неба звести, піджарити когось. І вони б там понавиявляли Іуд, кром себе. Вони б казали, пам'ятаєте, в нас був Іуда Іскаріот? Оце теж кандидати наступні. І там би почалося таке, Христос розумів, ще зарано. А от коли вже стало ясно, що Іуда, то Іуда. Коли це вже стало відкрито, він дочекався цього моменту, і тоді це не зашкодило іншим. Знаєте, я скажу останнє стосовно цього, просто як відкриття із досвіду, браті і сестри. Я побачив, що більше церквам шкодять, і церкві більше шкодять не ті плевели, які ростуть, а передчасні розборки із цими плевелами. Тому що, коли ти починаєш залазити в розборки, є дуже великий ризик, що тебе це почне затягувати. Я от вам просто приклад приведу. Була одна церква, в цій церкві було своє приміщення, в цій церкві був хороший пастор, здібний, була хороша команда, але в цього служителя була одна проблема. В нього був не дар розрізнення духів, а дар подозрительності. А він думав, що це дар розрізнення духів. Ну, насправді, він був просто прискіпливий. Хороша людина, в деяких сферах просто геніальний. Но тут він просто, що б не відбувалося, він всюди сунув свого носа. Навіть там, де не треба. До,
додивитися, значить, десь доколупатися до чогось, починаючи там від останнього забитого цвяха, закінчуючи книжечкою на недільній школі, яку дітки гортають. От всюди його треба було. І поступово вся церква почала жити в такому відчутті тотального контролю, страху. І вони почали думати не про те, як робити Боже діло якісно, а про те, просто щоб не приколупалися зверху. І чекати з страхом, прийде, подивитися, чи не прийде. Потім паралельні відділи почали це маніпулювати. Того, що, щоб не докопувався до тебе, треба здати сусіда. І почали один на одного капати. Ну, мовляв, знаєте, як той казав, каже, я розумію, що винуватий у всьому товариш Сталіна. Хто написав 2 мільйони доносів? І от врешті-решт атмосфера в церкві стала настільки токсичною, настільки нездоровою, що спочатку перестали каятися люди. Бо коли людям погано, вони туди своїх друзів, знайомих вести не будуть. Потім з часом перестали люди нові приходити, а старі почали кудись уходити. І почався такий розброд, що в кінці кінців від цієї церкви практично нічого не лишилося. Ні пастора, ні овечок. Один храм стоїть. Пустий. І все. Ви скажете, а в якому це місті було? От я спеціально так розказав узагальнено, бо я знаю такі історії про декілька міст. Майже аналогічні історії. Ну скажу вам, я знаю історії і інші. Там, де люди уникали зайвих розборок. І завдяки тому, що вони не дозволили розборкам поглинути себе, вони десь змягчили, десь перечекали, десь довго терпіли. І в результаті в церкві була здорова, нормальна, хороша атмосфера. Скажу вам відверто, це один із моментів, якщо так можна сказати, в чому я по-хорошому пишаюся нашою церквою, церквою спасіння. Інколи люди мене питають, а скільки розколів пережила ваша церква за 29 років? Жодного. А як так? А що, не було ні одного плевела? Чесно сказати, чи були у нас плевели? От я 13,5 років був пастором помісної церкви. Чи в мене в помісній церкві були плевели? Я вам чесно скажу, та були. Ще й деякі я в наслідство передав. Були. Чи я бачив, що то плевели? Ну, та бачив. Чи були такі люди, що нерви мотали моточками і кров пили літрами? Були. Були. Чи вони є? Деякі ще є. Я більше того скажу, і ще будуть. Ну, друзі, якщо тільки ти починаєш в це залазити, це починає тебе закручувати. І в кінці кінців ти стаєш жертвою ось цих розборок, ти тільки цим живеш, ти тільки про це думаєш. І я настільки вдячний Господу, що за 29 років існування Церкви Спасіння Бог милував нас і не дав нам залізти в розборки з плевелами, але благословив сіяти, сіяти, сіяти і ще раз сіяти. Я хочу сьогодні сказати, давайте сіяти, а не розбиратися з плевелами. Господь розбереться, браті і сестри. Господь розбереться. Давайте сіяти, а не з'ясовувати відносини. Давайте сіяти, а не виясняти, хто що коли, про кого сказав. Не дозвольте дияволу обманути вас цим, щоб Господь благословив і помилував нас. Мені так подобається, як в нижньому залі, в нас в малому залі є такий надпис на стіні, одна із улюблених цитат. Там сказано, живи, а проблеми вирішуй окремо. Давайте жити. А проблеми будуть? Будуть. Но чи варто на них зациклюватись? Однозначно не варто. І останнє, третє, ми будемо готувати свої серця до самого рукопокладення, до молитви. В 2 Тимофія 2:1-2 сказано так. Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі. І що ти почув від мене при багатьох свідках? Те передай вірним людям, які будуть спроможні і інших навчити. Перша роль або перший образ – це пастух. Друге – це сіяч. Третє – батько. Апостол Павло називає Тимофія сином. Він каже йому, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі, і що ти почув від мене при багатьох свідках, передай. Передай вірним людям. А потім це хай це будуть люди, які передадуть далі. Іншими словами, батько – це той, хто відтворює собі подібних. І Павло говорить Тимофію, ти мій син, я тебе народив, я тебе виховав, я тебе наставив, я тебе зростив. А тепер стань таким пастором, щоб інші люди, дивлячись на тебе, теж захотіли бути пасторами. Стань таким пастором, щоб інші люди, спостерігаючи за твоїм служінням, сказали теж, я теж хочу бути пастором. У нас колись у Вишнівській помісні в одному районі виникла проблема. Ніхто не хотів ставати на служіння лідерів домашньої групи, на служіння деяконів. І коли ця проблема виникла, коли почали обговорювати її, наче люди для умноження є,
а помічників немає, не вистачає. Я пам'ятаю, як я роздумував над цим, молився, і Бог явно мені показав. Проблема відсутності наступних служителів у теперішніх служителях. Мене аж током пробило. Я думаю, як так, Господи? Чого немає наступних? Подивися, як себе ведуть теперішні. Можливо, вони так себе ведуть, що інші дивляться на них і кажуть, що таким бути? Свят, свят, свят. Ні, Господи, не хочу. Не хочу. І ми почали розбиратися. І от виявляється, що в цьому районі одразу декілька деяконів, знаєте, як розказували про своє служіння на домашці? Вони приходили на домашку і казали, я вам хочу тільки поділитися, як це тяжко бути вашим діаконом. Це такий жах, це такий кошмар. Ви ж мене мучите, подивіться на мене. До чого ви мене довели? Оце за вас піклуйся, про вас турбуйся. І це була не одна домашка, а одразу в одному районі декілька домашок, де лідери діючі на домашніх групах розказували своїм овечкам, як вони їх, вибачте, відійду від святої кафедри, задовбали. Як вони їх змучили. Питання, чи хтось хоче після цього бути наступним? Знаєте, тут як в тій притчі, колись мені розказав її пастор із Малайзії, от, і мені здається, що я вже колись її розказував, але така притча є в них в Малайзії, що один фермер прийшов в село і привів буйвола. І каже, якщо ви цього буйвола спочатку заставите заплакати, потім засміятися і потім побігти, то ви можете його забрати собі. А село було бідне, і всі вийшли і думають, як його заставити заплакати. Почали йому крутити вуха, щипати його, буйвол стоїть і не плаче. Думають, засміятися, лоскотати його, він не сміється. Думаю, як його заставити бігти, б'ють його, він не біжить. І впертий буйвол попався. І тут підійшов один чоловік, він підійшов до буйвола, щось йому почав на вухо розказувати, буйвол почав плакати. Він потім продовжив розмову, буйвол впав на спину, почав дригати ногами і сміятися. І каже, після цього той підійшов, що йому, ще йому нахилився, як він сміявся, той піднявся, очі по 5 копійок і дременув, так що його не видно стало. І той хазяїн каже, ну що, доганяй, буде твій, тільки одне мені скажи. Що ти йому говорив? Він каже, ти знаєш, я пастор. І коли я прийшов до нього і сказав йому те, що після чого він заплакав, це я розказав, як я живу, як я людям служу, що я роблю. Каже, аж коли засміявся, каже, а це я йому сказав, скільки я за це получаю. Каже, а коли він втік? А я, каже, нахилився до нього і кажу, я скоро церкву збираюсь передавати, може будеш наступним? Він так дременув, що тільки його бачили. Вибачте, ну тут, знаєте, якщо так одіяти, як цей чоловік, то, вибачте, тут з таким настроєм, як той казав, слона не продасиш. Тут з таким настроєм нічого не вийде. Чого? Бо людина, яка бачить від тебе стогони, яка бачить, як тобі це тяжко, як ти від цього страждаєш, вона не підхопить ініціативу. Добре, вже так, вже закінчую, але ще одну притчу вам розкажу. Дуже мені сподобалось недавно. Один чоловік їхав по дорозі. От дуже похоже до цього року, який в нас завершується, до року доброго самарянина. Один чоловік їхав по дорозі на коні. І бачить, що поруч край дороги лежить інший, побитий такий, покинутий, нещасний. І цей спустився з коня, поміг йому, підняв його. І щоб йому було легше, бо бачив, що він не може, посадив його на коня, щоб його довести до міста. Як тільки він його посадив на коня, той пришпорив коня і погнав. То як так? Він оглядається за 100 метрів і каже, а? Як я тебе розвів? Я, каже, не постраждала, я конокрад. Це, я, каже, таких, як ти, добряків розвожу і зловживаю тим, якщо ви такі милосердні. І цей чоловік говорить йому, за 100 метрів кричить, каже, почекай, забирай коня. Не бійся, я не буду з тобою битися. Забирай коня. Тільки одна умова. Яка? Нікому про це не розказуй. Він каже, ти не хочеш, щоб я про це говорив, того, що ти боїшся, що ти будеш знеславлений, що ти лохом себе показав. Він каже, ні-ні, я не хочу, щоб ти про це говорив. Бо інші люди можуть почути, що так сталося, і перестануть допомагати бідним. Розумієте, да? Браті, сестри, служителі дорогі, може статися так, що нас кинуть десь? Може. Що нас підведуть? Що нашою добротою позловживають? Що нас десь поранять? Може. Але послухайте, Ісус Христос показав своїм учням не кровоточащі рани, коли явився їм після Воскресіння, а рани, які вже були загоєні. Я хочу лишити це як останнє відкриття перед нашою молитвою. Послухай, показуй своїм учням,
показуй з тим, за ким ти йдеш. Не ті рани, які зараз болять, бо ти можеш зламати їхню віру. Ви пам'ятаєте, коли Христос помирав на хресті, один Іван міг витримати. Всі інші не могли витримати цього. Вони не змогли на це дивитися. І дуже часто це подібно до мами, в якої температура, але вона розуміє, що дітям не треба про це знати. Це подібно до батьків, які переживають, але вони розуміють, що дітям не треба про це знати. Ти маєш рішити ці проблеми з Богом, зі старшими служителями, з підтримкою друзів, але не пошкодити тим, хто слабший. Ісус показав рани, які вже були загоєні. Розказуй про проблеми. Мене питав один чоловік, а можна про проблеми свої розказувати? Я кажу, тоді, коли вони рішилися. Овечкам, учням, дітям, тоді, коли рішилися, показуй зцілені рани, і тоді в цих ранах буде їхнє зцілення, бо вони розуміють, тебе Бог підняв, і їх підніме. А як ти будеш кровоточащі рани розказувати, тоді вони схопляться за голову і побіжать гірше буйвола. І будуть тільки п'яти лопотіти. Не лякай людей своїм невірством. Заохочуй людей тим, що Бог вже зробив в твоєму житті. І тоді ти будеш батьком, який передає естафету і виховує інших. Пастух, сіяч і батько. Пастир з великої букви. Ну, ви знаєте, хто по-справжньому пастир з великої букви? Це Ісус Христос. Давайте ми встанемо, звернемося до Нього. Господь, ми молимося до Тебе. І ми приходимо до Тебе, Господи, із нашим служінням. Ми приходимо до Тебе, Господи, із нашими викликами. Ми приходимо до Тебе, Господь, із тим, що Ти нам доручив. І ми сьогодні хочемо сказати перед Тобою. Ми хочемо нести цього Христа з радістю, з вірою і підскакуючи. Ми хочемо слідувати за Тобою, знаючи, що ми виконуємо найвище доручення на цій планеті. І ми хочемо, Господи, кожен із нас на своєму рівні бути пасторами, служителями, деяконами, єпископами з великої букви, рівняючись на Тебе. Бо Ти наш архіпастир, Ти наш пастир і начальник, Ти найвищий понад усе. І Ти голова церкви. І тому, Господь, благослови нас у цьому. Бути такими пастухами, такими сіячами і духовними батьками для багатьох. І хай через все це прославиться Твоє ім'я і буде звеличено во ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми віддамо Богові славу.